Всеукраїнська проща для родин загиблих військовослужбовців відбулась у Лішні на Кременеччині. Літургію провели у храмі Пантеоні, який будують на честь загиблих у російсько-українській війні, очолив богослужіння архієпископ Православної церкви України Нестор. Життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, українських воїнів і мирних жителів. На стінах храму таблиці з іменами загиблих з 2014 року воїнів. Помолитися за бійців приїхали 300 людей зі всієї Західної України. У них в руках портрети рідних, які віддали життя за Україну. Зінаїда Довбальюк з Рівненської області тримає портрет чоловіка. Він загинув цього року в Запорізькій області під обстрілом градами. Він загинув 6 березня. Пішов на війну перший день вже. Бригада 128 Закарпаття. Він служив до того, був з 19-го року в цій бригаді. І до нового року я контракт закінчився, вже 2,5 роки був. А оце як війна почалася, він пішов знову. Йому мало виповниться в листопаді 60 років. Але він не міг бути вдома, він пішов. Загинув. Тяжко, дуже тяжко. Наталія Якубовська приїхала з Кам'янця-Подільського. Також згадує свого чоловіка. Його фото на футболці. Він був добровольцем, загинув біля Донецького аеропорту в 2015 році. Наталія каже, з Кам'янця-Подільського на прощу приїхали 16 людей. У нас ціла команда. Я очолюю організацію сімей загиблих та поранених в АТО. І привезла сюди батьків, дружин. І привезли дітей також сюди помолитися за наших воїнів. Заради свого чоловіка, і не тільки заради свого чоловіка, за всіх хлопців, які загинули. Прийшла на прощу родина військового кореспондента Дмитра Лабудкіна. Він родом з Кременеччини, загинув під час боїв за Дебальцеве. Нині служить і його батько Віталій. Гордимося, звичайно, своїм сином, героєм. Згадуємо всіх полеглих тут героїв цієї війни, тому що пам'ять про них буде завжди залишатися, і вони будуть завжди залишатися в наших серцях живими. Ми повинні пам'ятати. І ця пам'ять – це пам'ять для прийдешніх поколінь. І, мабуть, таке якесь патріотичне виховання молоді, та, яка зростає, на подвигах наших героїв, вони повинні їх пам'ятати, не забувати. Пам'ять Діми, тато, його брат і племінник пішли далі захищати. На жаль, війна продовжується. З 14-го року війна. Ми так рахуємо, що це війна. І боронять нас. Боронять нашу землю. Щира подяка всім військовим. Після літургії рідні загиблих і військові поклали квіти до пам'ятного хреста. Проща для родин загиблих військових у Лішні відбулась вшосте. Цього року вона вперше тривала один день, розповів отець Андрій Любунь. Ця проща завжди відбувалася 3 дні – 5, 6, 7, 7 на Успінні Святої Праведної Анни. Вона в нас завершувалася. Ми старалися родинам приділити за цих 3 дні багато уваги. Тут відбувалися екскурсії, концерт, тут відбувалися духовні бесіди. І ми старалися, щоб вони хоча б на тих 3 дні забули хоч чуть-чуть про це горе, про цю втрату. Цього року, в зв'язку з повномасштабним вторгненням, ми скоротили, ну і плюс то, що родини повиїжджали багато за кордоном. Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.